Зараз настав той час, коли у нас уже є перший гість в нашій студії. Так, і я, звичайно, рада представляю усім нашим глядачам та радіослухачам Людмилу Савляк, персональну стилістку. Добрий ранок. Доброго ранку. Сьогодні розмовлятимемо на дуже цікаву тему. От ще ніхто її не піднімав в ефірах телевізійних. Я не чула, значить не піднімала, так? У нас так точно. Це тема етикеток на одязі. Наскільки важливо їх читати? Чи потрібно взагалі їх читати? І якщо не читати, то що буде з нашим одягом все-таки? Ну і починаючи нашу розмову, перш за все, якщо от ми, коли з етикетками найчастіше зустрічаємось, навіть не тоді, коли купуємо одяг. Я особисто тоді, точно коли ні. Вже до прання справа йде. І то не завжди. І то не завжди. Так, власне, я якраз хочу запитати за прання, перш за все. Коли ми починаємо прати, чи варто звертати увагу на те, що пише там на етикетці? Я думаю, що варто звертати перед тим, як купляти ту річ. Чи ви зможете її взагалі прати? Бо буває таке, що на речах пише тільки хімічна чистка. На кашемірових може бути або на 100% шерстяних речах. Такі речі прати не можна. І ми тоді маємо розуміти, чи ми зможемо кожного разу носити їх до хімчистки. Та, це, і наскільки нам це буде вигідно вкладати в цю річ. Тому читати треба в магазині. Так, більш детально зараз ми вже будемо трішки розглядати тему саме етикеток. Не просто так у нас тут, до речі, багато одягу на вішаках є. Але перед тим, як перейти вже до основної розмови, пропоную переглянути візитку і конверт до розмови. Людмила Савляк – персональна стилістка. Народилася в Закарпатській області в містечку Рахів. Переїхала у Івано-Франківськ в 2005 році, коли поступила на факультет іноземних мов. Стилістикою займається більше 2 років. На професійному шляху більше 30 жінок, яким допомогла змінити стиль і ставлення до одягу. Провела близько 20 майстер-класів. Ну що ж, а ми продовжуємо вже розмову, познайомились більш детально із нашою гостею щойно. Я хотіла, отак мені було цікаво, коли ми готувалися до нашої розмови, запитати. Чи розпитували ви коло своє оточення друзів, знайомих, можливо, колег, чи читають вони етикетки, коли купляють одяг? Так, це було в соцмережі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я написала пост про це. І, як виявилося, багато все ж таки читають. Але от, коли я приходила на розбори гардеробів до моїх клієнтів, я зрозуміла, що вони цього не роблять. Тому я вирішила, оце спонукало мене написати про це. Навіть якщо вони читають, чи на те вони увагу звертають? Бо якщо читати, я теж можу прочитати. Але це не означає, що я знаю добре, що має писати, щоб я була готова її купити, ту річ. Ну, ті, що в Фейсбуці написали, вони розуміють. Угу. От саме, я так зрозуміла. Це добре. Вони обирають правильні. Склад. Я от подумала, ми можемо зараз спробувати взяти будь-яку річ, яку ви хочете, і от подивитися на кепки. До речі, там навіть є не нашою мовою, але я думаю, ті речі, які мають написано те, що потрібно, ми і так зрозуміємо. Mm-hmm. Яку брати? Будь-яку, знаю. Можу. Яку витягнеш? Давай цю білу, ми її дуже любимо. Ану. Юля, помагає. Що там такий вішак складний? А він такий, щоб звідти не легко було стягнути. Щоб ти подумала двічі, перш ніж брати. Білий м'якенький светр. От є етикетка, тут 100% поліестер. А це 100% хімія. Плюс такого светрика, він буде гріти, він буде створювати такий тепловий ефект. Людина буде в ньому потіти. Це мінус. Тканина не дихає, відповідно весь піт, весь запах буде впитувати саме тканину. От якщо взяти льон, то льон має таку здатність, що навіть якщо ви пітнієте, то ваша тканина, ваш виріб не буде мокрим і запаху ніякого не буде. А від такої кофтанки буде запах. Ну, але сам фліс, оцю такий фліс, та він створений для того, щоб гріти в холодну пору року. От саме ось цей виріб, він не покошлатиться, він буде носити. Але якщо це буде 100% поліестерова сукня чи блуза, вона також буде носитися, але плями, вона буде електризуватися, не буде приємною, зимою буде холодно, влітку буде страшенно спекотно в такому виробі. Так, зрозуміло. Тому краще 100% поліестер. Давайте перейдемо до наступного, бо мені вже стало цікаво почути. Светрик, напевно, доречно десь вдома носити. Навіть вдома хочеться більше комфорту. Ага. Так? Хочеться чогось натурального, як бавовни, щоб шкіра відпочивала. Напевно, в гори, так? Щоб було тепло. Це як термо. І де не страшно спітніти. Так. Ніхто не помічає. Так, давай я візьму ту білу.
знову біл, але вже зовсім трохи інше, так? Це, напевно, також хімія, тому що такий матеріал він. Ми зараз подивимося, що... Ну, поки ви дивитесь, я ще скажу для наших радіослухачів, вони не мають змоги побачити наші вішечки, все, що ми тут приготували, так? Але, якщо ви хочете, ви можете це зробити, вимкнувши свої телевізори, адже ми вас до цього закликаємо. Або потім переглянете у нас відео на нашому сайті «UA-Карпат». Я готова. Тут 97% котону. Це прекрасне співвідношення, плюс нейлон. 100% котону також не добре, тому що ця річ буде мнутися. У мене є сорочка з 100% котону. Коли я одягаю зверху якесь пальто, то я просто приходжу така настільки вимнута, ніби я взагалі не просувала. В принципі, для чого це просувати, та цю річ? Ну, як є 100% льону. Та? Тут 97% котону. Це прекрасно, може там бути ще плюс віскоза. Якщо буде найкраще співвідношення, 70 плюс 30. Так? 70% натурального волокна і 30% може бути також натуральне, трішки інше, або вже хімія, воно буде трішки дешевше, як поліестер, еластан, акрил. Під час прання от ніяк не буде також впливати? Ну, це все залежить, як ви будете, до речі, прати. Угу. Все залежить. От білі речі потребують додаткового догляду. Білі речі краще прати після першого ж одягання. Одягнули і зразу попрати. Це якщо сорочка, блуза, футболка. І окремо прати. І прати в спеціальних відбілюючих порошках. Угу. Для того, щоб вони були білими. Але також чула, що відбілюючи всякі порошки, можливо, навіть рідини, вони можуть псувати текстуру самого матеріалу. В залежності, знову ж таки, яка тканина. Яка тканина, наскільки вона затонка, наскільки вона заякісна, це ми вже зможемо відчути, коли ми візьмемо виріб. Ну і на етикетці, знову ж таки, має писати, чи можна використовувати відбілювач. Так, все там пише. Ну і плюс білі речі завжди. Ну, от вони не носяться вічно. Це ж біла річ. Якщо ви хочете, шкода, вони такі гарні. Тому я завжди пропоную всім, якщо ви купуєте білу футболку, зразу купуйте 3 білі футболки. Можна й одинакові, якщо вам дуже сильно хочеться так, щоб збереглася саме та. Так, я передаю. Це насправді піжамка, в якій Юля веде ефір. Це може бути поліестер, а може і не бути поліестер, якщо тут є етикетка. Є щось зверху, не знаю, наскільки тут інформативно. 70% поліестеру і 30% бавовни. Ну, це вже не 100% поліестер. Але скажу, що в ній дуже спекотно. Дійсно, в ній дуже-дуже жарко. Я не знаю, чи це залежить від поліестру, від того, що він так тримає температуру в собі. І не знаю, як спати, але вести в ній ефір спати дуже складно. Буде неприємно. Якщо б це був шовк, зовсім би по-іншому себе відчував. 100%. Дозволити собі купити все-таки шовку. Я думаю, одну на всі ефіри варто. Можете її, можете. Гарна порада. Ви як розрахуєте ціну, яку ви будете, скільки раз ви будете одягати, ви зрозумієте, що це буде вагітно вкладення. Юля, подай, будь ласка, ще мою. Ну, це вже зовсім якийсь інший матеріал на дотик. Що він нам скаже цей? 97% поліестеру і 3% спандексу, так само 100% ненатуральна тканина, яка ж знову ж таки спати краще в такому виробі не варто. Тому, і по хаті ходити. Тому ми ведемо у них ефір. Ми в них прокидаємось кожного дня на роботі. Так, так і залишилась одна... Кому це так само не натуральне, така не... 100%. Нічого в нас практично не натурального. Да. Ну, а то було б не цікаво тільки перенести все, що натуральне. Тут нам треба було розглянути більше. Нейлон і акрил. 68% нейлону та акрилу. В принципі, ця річ швидко буде розтягуватись, можливо, після другого-третього прання, і вкладати гроші в такий светрик не варто. Краще все ж таки купити... А такий светрик, в якому буде шерсть, в якому буде альпака, плюс нехай вже буде той акрил, там 20-10%, але пратись він буде набагато краще, носитись буде, в принципі, набагато. І гріти. Звичайно, шерсть. У мене є тоненький шерстяний светрик. Прям дуже тонесенький. 80% шерсті. Мені настільки в ньому і комфортно, і тепло. Люди кажуть, що кусається. Нічого не кусається, не знаю. Мене жодного разу светр не кусив. Кажуть, що людина повинна бути дуже нервовою, щоб її там щось светрик шерстяний кусав, але значить, ми всі спокійні. Це добре. Все-таки, якщо заходити в магазин, дивитись, вибирати одяг, якщо так узагальнювати, на що перш за все варто звертати увагу, коли витягаємо якусь річ? На який склад, так? Так. Все залежить від речі. Якщо ви купуєте собі светр на зиму, ви хочете його проносити цілу зиму, якщо він коштує не 300 гривень, а там, наприклад, вже дорожче. Ми знаємо, що навіть неякісні светри можуть коштувати дорого.
1000 і більше, я переконалась, тобто ціна для мене не має значення. За 500 гривень можна купити і хорошої якості светр, головне прочитати. Якщо це на зиму, то нехай там буде шерсть. Хоча б 50%, якщо ви не можете знайти 80, 70, 50% шерсті. Плюс трішки еластану, для того, щоб при пранні він не втрачав свою форму. Ну, може бути котон. Так, щоб було повністю натуральне. Може бути віскоза, так? Ну, або ж все ж таки той самий акрил. Люди чомусь його дуже люблять і кажуть, що він дуже приємний, м'якенький. Ну, нехай, але більше відсоток шерсті. Якщо це футболка, сорочка, то це котону має бути більше. Також, але не 100%, тому що буде дуже нутися. Ну, і просувати... Якщо є можливість, то... Ну, але так, на собі але... ми протягом дня не зможемо, а вона дійсно мнеться. І втрачає вагіт. Так, так. Ну, льон може мнутись, льон для того пристосований, він нормально буде виглядати. От сорочка, яку ми випрасували, одягли і прийшли на якусь зустріч, і вона зовсім виглядає не так, я думаю, що ми не дуже хороше враження можемо справити. Ну, і хороше враження, як ви кажете, відносно в тебе буде, тобто, ну, хто би це не був, так поганий настрій, бо ти також це бачиш, і ти це розумієш, і тут задумуєшся, треба було подумати, коли я купляв чи купляла цю річ. І все-таки, дійсно, ми бачимо, як часто наш гардероб переповнений речами, які ми не носимо. Так? І дуже важливо все-таки десь відкласти ті речі, які в повсякденний вжиток можна їх постійно брати. І от можна скласти собі таку вішалочку постійних речей, які тільки міняти, комбінувати між собою. Так? Вона мені нагадала нашу минулорічну розмову з вами про капсулу. Mm-hmm. Це ж от капсула, вона виглядає десь в такому вигляді, ну, тільки... Ну, не такий одяг. Не такий одяг просто буде підібраний. Такий вішак буде, так само. Ви знаєте, я ще пригадала, в нас тут тільки такі кофточки, верхня частинка піжамки, але все-таки є ще низ. І, зокрема, щодо джинсів хотіла запитати, тому що я не пригадую, коли востаннє я бачила десь на складі етикетки, ніби в джинсових речах, повністю джинс, 100% джинс. Такого вже немає, ніде не продають? Чи є. Дуже рідко можна це знайти? Є, але є також мінус. Не можна поправлятися, тому що 100% котон не буде тягнутися. Так? Uh-huh. Ви будете прати, він буде зменшуватись. Для того, щоб він розтягнувся, треба така буде властивість. Час. У мене була спідниця, 100% джинс, так, котон. Я не подивилась на етикетку, я її купила на секунді за пару гривень, але вона на мене була велика. Думаю, я її поперу, і піду до своєї кравчині, вона мені звозить. Я її попрала в машинці. Машинка стала кравчиною. Прийшла до кравчині, одягаю і така дивлюсь, ну, вона на мене добра, я поправилась, я в шоці. Але вона каже, ти бачила? Вона просто зменшилася в 2 рази. Угу. Бо я включила високу температуру. Це також треба звертати увагу в температурний режим. У мене таке не натрапляло, у нас таких ситуацій не було, значить у нас немає таких речей. Нехай там буде 3-4% еластану, вони будуть трішки тягнутися і буде комфортніше. Бо джинс, він як скафандр, угу. Ви одягнете. Якщо це спідниця, нормально. А якщо це штани і вам треба рухатись багато, ви хочете сісти так, ногу поставити так, буде незручно. Ну не знаю, мені особисто незручно. Але також останнім часом помічала, що джинси тепер доводиться, ну, типу джинсові речі, доводиться купувати дуже-дуже часто, тому що вони дуже швидко зношуються. Якщо кожного дня носити їх. Так, але маю на увазі, ну, от ти їх там, ну, рік там проносила, не кожного дня, але все-таки десь він дуже сильно розтягується. Це нормальна властивість такої речі? Чи все-таки тут можна говорити про те, що якість її не дуже? Ну, по-перше, якість не дуже. Це зрозуміло. От я знову ж таки говорю, якщо там багато того еластану, і вони вже, це вже не джинс. Є ж, називали колись не джинси, а стрейч. Стрейч не джинс. Це не стрейч, це той самий еластан, але високий вміст цього еластану. Uh-huh. І, звичайно, вони будуть розтягуватись і на колінах, і на... сітницях, всюди, де тільки можна. Тому, якщо це буде 97% котону, це 98% це вже як 100%. Та? 100% в принципі і немає. Я 98. Угу. Мусить бути щось. Але треба звертати, щоб все-таки так, ця цифра була більша. От я підходжу, я бачу на дотик, наскільки це хороший джинс. Угу. Видно, цупкий, не тянеться. Хочеться до нього доторкатися. Я завжди кажу, хороша та тканина, до якої хочеться торкатися, яку хочеться взяти, потрогати.
Ну, дивіться, звичайно, осінь – це не тільки сведрики і навіть не джинси, а джинси – це взагалі круглорічна річ, так? Ще є в нас от пальта, шалики. Тож тут також потрібно звертати, насправді, на етикетки, щоб воно так само і пралось гарно, і не кошлатилось. Тут та сама справа, можливо, з шаликами, але чи з пальтами? Ой, пальта – це взагалі така історія. Це дуже важливо, тому що пальта коштує недешево. Будь-яке пальто навіть на тому пальті, яке коштує 2000 гривень, пишуть «кашемір». Не вірте. Значить, це не якісний кашемір. Кашемірове пальто не може закошлатитись за місяць. У мене таке було. Я його навіть до кінця за мене доносила. Відтепер я тільки шерсть. Тільки шерсть. Навіть буває от в Зара. У мене є пальто з Зари. Не пам'ятаю, 30% шерсті плюс ще щось там, воно так само закошлатилось. Могла бути неякісна шерсть. Треба дивитись так само на якість, на виробника. А минулого року я купила 80% шерсті пальто тепле, і я його проносила всю зиму. І я буду носити ще цю зиму і, напевно, ще наступну зиму, тому що воно базове, воно пасує мені до всього, правильна довжина, правильна форма. Та, і буде носитись. Воно виглядає як воєнно-шинель, такі набиті, як коли шерсть набивають, валяють, якщо ви знаєте, як це валяти. Та? От воно так виглядає, навіть якщо потерти, то не залишиться нічого. Важко в такому пальті ходити, насправді, важко. 80%. Додаткова вага? Так, руки важко, ну це може, нехай буде 70. І коштувало воно не так дорого на нашій швейній фабриці. Це буде реклама нашої швейної фабрики. Український бренд. Так, український бренд наш, франківський. І дуже якісний. Людмило, ми вам дуже-дуже насправді дякуємо. Наш час з радіослухачами уже завершується, на жаль, завершується. Але ви можете приєднатися до нашого телевізійного ефіру. Ми вас щиро запрошуємо, тому що він триває до 9-ї години. Аж і багато ще цікавого в нас попереду. Так, я нагадую усім, що ми сьогодні спілкувалися із Людмилою Савляк, персональною стилісткою, яка розповіла нам багато чого цікавого нам, зокрема, звичайно ж, і вам. І розібрали навіть не те, що розібрали, як переглянули етикетки одягу, які сьогодні принесли ми з Юлею у студію. Тому, надіюсь, в майбутньому ви вже будете точно звертати увагу на всі етикетки, на те, що на них пише перед тим, як купляти будь-яку річ.